Паркувальники одягнуті у форму з відповідними шевронами та нашивками. На нагрудній кишені – відеореєстратор плюс планшет. У штаті передбачено 42 місця, кажуть у мерії, втім поки набрано лише 6 службовців. Ще стільки ж наразі стажуються. Роботу розпочали з центральних вулиць міста. Перший штраф не змушує на себе довго чекати. Водій залишив авто у недозволеному місці. Я зараз випишу повідомлення, оставлю вам. Ви по посилці можете зайти на сайт горисполкому. Ознайомитися з доказами, це в даному випадку фотофіксація, та сплатити штраф у розмірі 255 гривень. Парковок нету, де тут встановитися? Просто, ну, нету парковок і все. До повноважень інспекторів з паркування входить залучення до адміністративної відповідальності за неправильне паркування та стоянку, а також контроль за розміщенням та функціонуванням майданчиків для платного паркування. Інспектори здійснюватимуть відео- та фотофіксацію правопорушення, після чого складатимуть на місці адмінпротокол із зазначенням реквізитів, за якими необхідно буде сплатити штраф. Это повідомлення буде виглядати наступним образом. Это лист формата А5 с двухсторонним разворотом. Здесь указывается лицо, которое составило данное повідомлення. Это повідомлення, оно будет номерным. Указывается транспортное средство и кратко пункты правил дорожного движения, которые нарушил автовладелец. Інспектор залишає копію повідомлення підвірником лобового скла і встановлює власника транспортного засобу за допомогою національної автоматизованої інформаційної системи. Після цього складається відповідна постанова. Окрім того, копія документа має бути відправлена за місцем проживання власника автотранспорту. Якщо порушник вирішить сплатити штраф протягом 10 днів, то відповідно до закону матиме можливість сплатити лише його половину. Якщо ж він нічого не заплатить протягом місяця, то матеріали адміністративного провадження будуть відправлені до виконавчої служби для примусового стягнення штрафу у повному обсязі. Отримати більш детальну інформацію про правопорушення керманич зможе на сайті департаменту терконтролю, зайшовши в розділ онлайн-послуги. Притягуватися до відповідальності будуть саме власники транспортних засобів. Тобто в інспекторів з паркування є доступ до бази автовласників, і вони беруть інформацію про те, хто кермує транспортним засобом саме з цієї і кого притягують до відповідальності, саме з цієї бази. Якщо особа є власником, але передала права на користування транспортним засобом іншій людині, потрібно внести відповідні відомості до регіонального сервісного центру МВС у Харківській області, для того, щоб вони, в свою чергу, внесли у систему інформацію про так званого належного користувача. В такому випадку до відповідальності буде притягуватися не особа, яка фактично володіє транспортним засобом, а безпосередньо водій, який був за кермом на момент вчинення правопорушення, додали у міськраді. Автовласники, в свою чергу, до таких нововведень ставляться доволі скептично. Кажуть, спочатку непогано було б створити відповідні умови, а вже потім вимагати дотримання правил. Я тільки що 30 хвилин кружив по центру для того, щоб припаркуватися. Нігде паркуватися. І ці знаки, вони тільки мішають. І інспектори не потрібні були? Звісно. Пускай обезпечують парковками нужне кількість машин, а після цього ставлять знаки і штрафують. Человек приехал на работу не для того, чтобы поставить машину за 2 километра и потом идти пешком, для того, чтобы работать. Если будет парковка, без проблем будет, конечно. Я сейчас вот инвалид, я бы встал бы на время, у меня есть это просвеченное. Встал бы, стоял бы, ждал клиента. Поэтому где я стану? Нет, выше, видите, места нету нигде. Где стать? Сума штрафа може складати від 255 до 510 гривень. Наразі паркувальники у зеленій формі ще працюють. Але вони не є інспекторами і виконують зовсім інші функції, розповіли у мерії. Згодом інспектори з паркування мають повністю їх замінити. Сплатити за парковку інспектору можна за допомогою мобільного паркінга. Трохи пізніше, обіцяють у мерії, будуть розроблені інші можливості для сплати. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.